український народ через коліно зламати неможливо. Не такі, як він, бандити ламали нас. І не зламали. Ви знаєте, я вчора цілий день провів у судах. Судили патріотів, людей, які за свою позицію на Майдані отримали поки що по 2 місяці ув'язнення і запобіжний термін. В апеляційному суді так бояться розглядати наші апеляції.